запитати про події з тижневої давнини. Я вже після вашої заяви чисто гіпотетично бачу, як піар-технологи ваших конкурентів там пишуть, що Бублик особисто там кидав гранату у силовиків, що щось типу того. І питання, чи збирається «Свобода» як зацікавлена сторона допомагати у розслідуванні? І як наступне запитання, я так думаю, що те, що свободівці викликали на допит, це вже є певною мірою допомога розслідуванню. І щоб ви розповіли, власне, що питали і що про це розслідування відомо вам. Дякую. В день, коли трапилася ця трагедія, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в першу чергу висловила свої співчуття загиблим. Ми запелювали на заяву Авакова, де він мене назвав бандитом, бо всіх учасників мирної акції протесту було названо бандитом. Ну, мене в житті ще бандитом ніхто не називав, Аваков перший, я вчора на 112-му йому в прямому ефірі давав реакцію, що я звинувачую Авакова в бандитизмі, в непрофесіоналізмі, в упередженості, в брехні щодо Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Те, як це відбулося, всі по мас-медіа бачили, тим паче користувачі інтернету, ну, передивилися десятки відеороликів з різних ракурсів, і для себе зробили висновок, хто правий, хто винуватий, хто ініціював цей конфлікт і так далі. Затримували хлопців дуже некоректно, це мої побратими, і не тільки члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода», представники інших політичних рухів, там, організацій, але всі вони національно-патріотичного спрямування. Затримували по ідентифікації або прапорець синьо-жовтий, або напис «Свобода», або вишиванка. Оце за такою ідентифікацією проходило затримання. Силовики отримали вказівку наловити 2-3 десятка патріотів. Вони з цією вказівкою справилися, людей відловлювали по Майдану, по Арсенальній. Ну, тобто акція вже завершилася, а людей по Києву ловили. Їх всіх звезли частину у Шевченківський райвідділ, частину в Голосіївський райвідділ. В Голосіївському райвідділу в перший день після цієї трагедії я був до 4-ї ранку. Я безпосередньо стояв, ходив по кабінетах і дивився, щоб не пресували людей. Яка це категорія людей? Це люди від 16 років, від 15 років і старше. Серед затриманих було двоє дівчат, дівчат вдалося звільнити. Більше того, як шилися справи? Шилися справи відверто білими нитками. Які докази представляє міліція? Міліція представляє доказ, що міліціян такий-то і міліціян такий-то стверджують, що громадянин такий-то, і його описують. Рост за 2 метри, татуювання хреста на шиї, ще там якісь характеристики. І вказують на мого побратима Ігора Степуру, керівника Кіровоградської обласної організації. В той час, коли в Ігоря 1,5 метра росту, там 1,70 метра, ну не 2 метри, немає в нього татуювання. Більше того, особливою ознакою Ігоря те, що в нього дуже поганий зір. Він коли сидів на лаві підсудних, він ні прокурора, ні судді без окулярів не бачив. Він все життя ходив в окулярах. Під час затримання його окуляри розтовкли. То коли людина впізнавала серед трьох статистів, впізнавала ту людину, яка немовби там шкоду робила на акції протесту, вона не звернула уваги на окуляри. Окуляри – це річ, яка в першу чергу кидається в очі. Більше того, Ігор Степура на заході не був взагалі. А йому висунуто обвинувачення. Він свій день, 31 серпня, розписав правоохоронцям по хвилинах і каже, там я був, в тому закладі, там є камери відеоспостереження, підніміть, там вони мене побачать на екрані. Там мене люди бачили, там мене люди бачили, там мене люди бачили. Після 14-ї години я підійшов до Маріїнського парку, бо була вказівка керівництва їхати на навчання. Так? От, навчання у нас були потенційних кандидатів в депутати у Києві. Він підійшов до Маріїнського парку для того, щоб зібрати свою делегацію з Кіровограда, яка брала участь в цій акції протесту. Своїми людьми пішов до автобуса на Арсенальну, на Арсенальній його обличчям в асфальт, розтоптали окуляри і попав таким чином, він райвідділ міліції. Ну, хоч трохи сумління чи совісті стало в судді, що він не закрив його в СІЗО, тобто не застосував арешт, а застосував домашній арешт із браслетом. Це за умови, що людини геть там не було. От, оце отак шилися справи. Аналогічна справа по Швайці, аналогічна справа по Сиротюку. Розумієте, у «Свободі» люди
патріотичні, емоційні, амбітні, ну не такі, знаєте, пасивні, ні риба, ні м'ясо, живі люди. І коли правоохоронці починають провокувати і починають цвіркати сльозогінним газом в обличчя людей, мирних протестувальників, коли вони зробили раз крок, два крок, потоптали портрети хлопців, в тому числі наших полтавців, Зедика і Дмитра Коряка, ну я розумію реакцію наших свободівців. Це була адекватна. І Юрко Сиротюк прийшов з книжками. Я там був вже ж на тому заході від початку до кінця, за винятком проміжку, коли я був в сусідній залі, коли проходило голосування. Юрко Сиротюк прийшов з книжками. Вони там десь допомагали видати якусь книжку там історичну. Він йшов на презентацію. От. І коли йому дали по переносиці, ну, у нього автоматична реакція як справжнього чоловіка. От. Він, звичайно, зреагував на таку провокацію і відняв ту палку і дав трохи здачі, але ж мас-медіа показало це все з контексту, повисмикувало, от вроді все було хорошо, свобода напала на охоронців. Ну, ми усвідомлювали, що не треба тих охоронців, на тих охоронців нападати, не треба нам в ту Верховну Раду йти, там вже нікого не залишилось. Залишилися ні прибиральники і охорона, ну, після того, як 265 зрадників України проголосували за шматування нашої території. Оце отак пишуться справа.